міжнародної підтримки і великої політики. Продовжимо з гостем у студії. Це Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у США у 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, у Сполучених Штатах, у Конгресі триває процес, якось так поки що не дуже жваво, з прийняттям рішення про допомогу Україні. Які шанси, що до Різдва в Сенаті і Конгресі встигнуть таки прийняти цей пакет і допомога буде? Ну, сказати, що це так не жваво, я би сказав навпаки. Там ми прийшли до такої ситуації, яку важко було собі уявити, тому що, в принципі, питання підтримки України популярне. За даними Гелапа, от буквально нещодавно більше половини американців за підтримку зброї України. Тобто жодний політик не піде проти волі людей. Але є різниці на округах. Так от те, що назвали конгресмена здоровим глуздом, це я назву по-іншому. Це їх думка про перевибори в Конгрес в наступному році. І це правда. Тому, в принципі, якби тут йшлось про гроші, начебто можна було б віддати частину республіканцям, бо часто показують в сюжетах от цю стіну фізично. Да? Це не так, це не про це. Це про політичне рішення, як ставиться до нелегалів, які вже є на території Америки. 80% цих нелегалів, мені показували це в Сан-Дієго, вони знаходять способи легалізуватись в США за місяць. Якщо ти за місяць його не вернув назад, вважаєш, що це люди вже. І це мова йде про сотні тисяч постійно щомісяця. Тому є проблема, але ця проблема політична. Насправді, якщо дотиснуть Джозефа Байдена, він втратить і демократи політично, там відсотки, рейтинг, якщо республіканці це зроблять. Якщо ні, він навпаки покаже, що вони ведуть неконструктивну роботу. Тому він до кінця буде тримати свою лінію, але в нього, Джозефа Байдена і Білого Дому, є ще інструмент. Тобто є ті інструменти, які зараз не задіяні. Тобто вони відіграють до кінця, до Різдва цю всю гру. А вирогідність, ви мене питали, скільки, ну, це не лотерея, скажімо. Яка ймовірність просто? Я думаю, що на сьогодні відсотків 30 всього. І оці всі те, що у вас в сюжеті було, що пан Шумер каже, давайте окремо Україну, це не дуже хороші речі. Тому що вже хай буде цей пакет, його дотиснуть треба до Різдва. Вирогідність 40% на сьогодні. Вона кожен день змінюється. На сьогодні так. Але я можу сказати дві речі. Перше, Україна в плані військової підтримки США і політичної не залишиться. 100%. Вони знайдуть механізми. І друге, так, може бути урізана в обсягах. У нас там 61,4 мільярди. От якщо це станеться, що менше. Ми будемо робити? Чи які інструменти є у американців для того, щоб подолати цю ситуацію? Іде велика також закулісна боротьба за замовлення. Військові замовлення. Лобі включилось військове. Там був форум, до речі, вчасно, який організовувала Україна спільно з США, в Вашингтоні, це оборонних технологій. І ті компанії зараз будуть тиснути, в тому числі на політиків, для того, щоб ці 90% коштів, які не в Україну йдуть, а йдуть в Канзас, Алабаму, Теннессі, до речі, навіть на округи оцих от кандидатів. Да? Тобто вони йдуть туди, щоб ці гроші розподілились так, щоб там інтерес республіканських округів був врахований. Я думаю, що я знаю, що йде та боротьба. Ну і другий момент, у них є на столі в разі голосування, а це буде, бюджету. Я нагадаю вам, що вони ще висять в очікуванні 17 числа, 15-го, щоб бюджет прийняли. У них бюджет – це 12 законів. А Майк Джонсон, який голова Палати представників, він хоче цього не зробити. Він хоче там шматками далі, щоб тиснути на Білий Дім. Так от, якщо NDA проголосують, це бюджет 2024 військовий. Там є параграф 1224, ленд-ліз. І уже ленд-ліз, який і ми якось так не хотіли, і американці, може бути на столі як аргумент, не хочете давати гроші, от буде ленд-ліз. Тобто це один варіант. Другий, через різні програми, через різні відомства можна проводити, це не буде, на жаль, така сума 60 мільярдів, але 300 вже є в бюджеті, мільйонів, воно вже закладено. І далі, якщо так набирати, ну, в принципі, можна, мабуть, військову частину закрити, якщо йти по різних напрямах. Але це варіант такий, знаєте. Це запасний, рятівний. Тому я впевнений, що Джозеф Байден дотисне. А наскільки, на вашу думку, на американців взагалі впливає аргумент відправляти зброю і гроші, чи відправляти своїх людей, не дай Бог, звісно? Дуже впливає. Це просто впливає в першу чергу. Тому що вони
навчені цим, ну, різним результатам Афганістану, Іраку. І тому аргумент, що ви не воюєте, витрачаєте 5% свого оборонного бюджету, а Україна зупинила вашого ж також суперника Росію половину військового потенціалу, вже обнулила на даний момент. Це аргумент. Але деякі аргументи вони почали тільки зараз використовувати. Що це йде? Ви чули десь раніше, щоб американська сторона говорила, що 90% вони залишають в Америці? Не було такого. Ні, а зараз вже почали розповідати вже такими реальними аргументами для свого виборця. І, в принципі, це дало результат. Я вам кажу, що ця підтримка американців не знизилась. Єдине, що американці, фокус уваги дещо зменшився, коли Близький Схід, Ізраїль. І зараз Росія пробує роздмухати Венесуелу, ситуацію Венесуела, Гаяна. Тобто фокус уваги переміщується. Uh-huh. Ну і другий момент для нас не дуже добрий, що останнім часом такі сумніви почались, а чи зможе Україна досягти успіху, чи вона взагалі здатна повторити от минулорічний успіх там під Харковом, там під звільнення Херсону. Тому я думаю, що ця хвиля прийде, і треба переконати, що ми йдемо тим напрямом, який, власне, визначали. Тому я думаю, що це таке трошки хитання цього часу, воно закінчиться точно після різдвяних, новорічних цього періоду. І в наступний рік ми зайдемо вже з розумінням цілого року, що нам робити для того, щоб все-таки досягти своїх цілей. Спільне виробництво зброї, про яке домовилися Україна і США, це, ну, яке? Це військове рішення, політичне рішення? І які взагалі перспективи для двосторонніх відносин мається домовленість? Ну, така сфера дещо прикрита, да, тобто в зв'язку з війною. Але можу точно сказати, що умови для такого взаємодії були створені заздалегідь, і це було добре, політично, те, що ви кажете. Ці умови були створені в 17-18 роках, коли ми отримали право закупляти напряму озброєння, тому що раніше все тільки йшло через погодження. Ну і зараз воно так, але все-таки у виробників напряму ми можемо закупати. Далі ми отримали можливість створювати це спільне виробництво. Тепер питання в чому? В якому сегменті і де нас бачать стратегічно США? В чому? В виробництві чого? Наприклад, якщо це виробництво бронетехніки, як от Німеччина робить Rheinmetall, там випуск, американці готові на виробництво снарядів, виробництво безпілотників, французи з нами готують, так, серйозних безпілотників. Так. Але в мене питання, чи готові вони на спільне виробництво ракет? Ракет дальністю більше 1000 кілометрів. Тобто, що без Україна цього, володіє технологіями? Ми володіємо технологією, у нас є всі права по режиму РКРТ, ми виконуємо, експортний контроль ми виконуємо. Тобто ми всі базові політичні безпекові питання виконуємо. Росія, США розвалили спільно оці обмеження по ракетам середньої дальності, це до 5,5 тисяч кілометрів. Так. Україна має право робити ракети до 5,5 тисяч кілометрів. Якщо у нас буде 200 ракет більше 1000 кілометрів, які досягають Москви, я вас запевняю, ситуація може кардинально... Це не мають бути, не повинні бути ядерні ракети в жодному разі. Ні, це не ядерні. Це точні, високоточні зброї, яка може бути зброєю нашого, щитом нашим. Просто. Це не обов'язково, ну, щит чи системи, звісно, ППО. Ну, ми говоримо теж відкритих джерел, можна говорити. Ми говоримо про продовження крилатої ракети, ну, на базі Нептуна. Ми говоримо про балістичні ракети на базі попередніх розробок. Тобто, це не буде завтра, але якщо американці скажуть, що от в системі безпеки Європи, якщо ми не бачимо зараз їх бажання взяти нас до НАТО, але якщо десь говориться про гарантії безпеки, то, будь ласка, погодьтесь, що ми маємо спільно виробити в Україні 200-300 таких ракет. Тоді можна про щось серйозно говорити. А чи дозволять вони нам в системі виробництва зброї отакий сегмент? Не знаю. Раніше, відверто кажучи, це конкурентна сфера, і високі технології ніхто не хоче особливо застосовувати. Але треба надати належне, вони нам, ну, принаймні, не самі нові розробки, але більш-менш сучасну зброю постачають для того, щоб збалансувати з Росією можливості. Ті ж самі Петріот чи Айресті. Це нове, це зброя не сама нова, да, але вона ще на озброєнні Сполучених Штатів також знаходиться. На цю тему є ще одне важливе питання, як на мене. В разі, якщо з американською допомогою, ну, в разі, якщо станеться так, що вона буде зменшена, чи, ну, ви розумієте, проблеми можуть бути, та? Щось happens. А чи може ЄС, на вашу думку, компенсувати якимось чином оцей gap?
Нам треба ЄС, 50 мільярдів зараз трохи зависли, це довгострокові гроші, які йдуть не на зброю, вони йдуть на підтримку стабільності. Є фонд, ми там є в самому фонді, де допомога йде по безпеці. Але саме головне джерело компенсації – це двосторонні відносини. Вчора виступав канцлер Німеччини Шольц на виступ перед своїми однопартійцями. Він сказав, що це може тривати довше, ніж ми розраховували, і Німеччина має бути готова компенсувати те, що може привиснути з боку, ну він не сказав США, але було зрозуміло, що США. Так. Тобто, в принципі, фінанси будуть. Дуже ж питання не тільки в грошах. В Німеччині зависло 60 мільярдів ковідного фонду. Вони просто по Конституції внесли там поправку і не можуть ці гроші перевести на озброєння. Це єдина проблема. А гроші є. Грошей в них там вистачає. Так, цільове призначення. Питання в тому, ні, питання в тому, де ми купимо снаряди, де ми купимо патрони, де ми купимо це все. Росія це бере зі складів зараз Північної Кореї, там де накопичено було довго. Вона вже своє використала, налагодила виробництво. Тобто нам треба виробляти, нам треба переводити виробництво на такі вже воєнного періоду виробництва, тобто, як робить Росія. Тому, ну, скажімо так, в короткостроковій перспективі місяць-два, відверто кажучи, є проблеми у нас і у супротивника. А далі, як сказав Девід Кемерон, виступав на саміт такий безпековий був, вони проводять постійно, зараз в Вашингтоні провели. Він сказав, що наші потужності Британії, США, Німеччини, країн НАТО в 30 разів більше, ніж Росія. Якщо, він сказав, якщо ми так поставимо питання, що ми об'єднаємо наш економічний потенціал і дамо Україні потрібно, то в наступному році все буде ясно. До кінця року все буде ясно. Ну, справа в тім, що і Росія не сидить склавши руки. От зараз якраз про це буде. Кремль намагається перетягнути на свій бік арабських шейхів, аби змінити баланс сил у світі та, зокрема, послабити Сполучені Штати. Про це свідчать візити російського диктатора до Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії цього тижня, зазначають експерти. Росія разом із Китаєм дедалі активніше підштовхують спадкоємного принца Саудівської Аравії Мухаммеда бін Салмана до союзу з Іраном, що суперечить задумам США, які прагнули замирити арабський світ з Ізраїлем. Нині мирний процес не просто зупинився, а навіть отримав зворотній рух. Про посилення небезпечного трикутника Китай, Росія, Іран поговоримо далі з нашим гостем. Я нагадаю, що це Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах у 2015-2019 році. Пане Валерію, коаліція, взагалі, Китай, Росія, Іран. Наскільки це реально і наскільки вона посилює свій вплив у світовій політиці зараз? Наскільки вона небезпечна? Скажімо, ну, я би сказав, коаліція на сьогодні є з кількох країн, які беруть участь в атаку на нас, на Ізраїль. Одночасно. Це Іран, це Росія, це Північна Корея, це Білорусь. Частково, зараз менше, до речі. Але Китай вони назвав. А Китай ні, тому що Китай грає свою гру, він взагалі не розглядає себе в коаліції в цій. Він розглядає себе не першим, а не другим в світі. Китайці розуміють, що вони ще не можуть стати першими, але вони поставили таку мету в військовому плані до 30-го року, скажімо. До 27-го в Південно-Китайському морі досягти паритету. Тобто в них зараз є пауза, і вони хочуть економічно наростити це. Їх інтереси такі, як ви сказали в сюжеті, вони внесли найбільший внесок примирити більше Саудівську Аравію з Іраном в свій час. І, власне, ця війна, можливо, і виникла з багатьох причин, в тому числі з такої причини. Тому свій вплив вони не хочуть тут втрачати, але вони не хочуть втрачати і з Америкою взаємодію, тому що у них великі ризики, великий товарообіг, 800 мільярдів експорту. Нещодавно в Сан-Франциско домовились Джозеф Байден і Сі Цзіньпін про те, що вони відкривають нові канали торгівлі. Кілька сотень боїнгів прийде в Китай, закуплені. Так. У Китаю немає технологій, ті, що є в США. І США, насправді, дуже легко так от зупинить Китай і взагалі поставить його. Тільки і США тоді через пару місяців відчують дуже серйозно. Тому взаємопов'язані дуже сильно. Тому в коаліції можна говорити про розподіл світу на дві частини. Це на наших очах відбувається. Це не багатополісний світ, як хотіла Росія і Путін. Росія – це вже чисто такий інструмент для Китаю, може там васал для сузерена. А двополісний світ, де Китай хоче на чолі частини країн, і от Америка на чолі іншої. Але оцей весь простір азійський відходить під вплив
Китаю. Угу. Да? І все одно вони тут зіграли на себе дуже добре, тому що в умовах, де Росія постала перед проблемами фінансування, вони стали таким гаманцем. Да? Вони отримують над величезні гроші, тепер не з енергоресурсів, а суто з фінансових операцій, вони зберігають надійно російські гроші. Ті, що пішли під санкції з західного світу. Ну, вони не будуть грати на боці Росії. Не будуть. Uh-huh. Вони все рівно... давайте так скажемо. Я не бачу коаліції Саудівської Аравії і Ірану. Я бачу коаліції Іран, Росія і оці всі парі, там, uh-huh. Куба, Північна Корея, хочуть Венесуелу туди затягнути uh-huh. знову. Але коаліції Саудівської Аравії в цьому не буде. Саудіти, вони хочуть з Ізраїлем знайти рішення. І все рівно після гарячої фази цього війни, ну війни реально, uh-huh. терористів Хамасу, і, які розпочали це, я думаю, саудіти будуть поступово знову відновлювати з Ізраїлем стосунки. У них складна гра, тому що у них Ємен під ними, з Ємена стріляють ракетами по них, Абсолютно. А зброю вони закупають в США. Угу. Так що там дуже серйозні такі інтереси, всі поєднані. І уявити собі, що всі країни Близького Сходу об'єднаються, і ті, що з американцями, і ті, що як Іран, так дистанціюються, угу. я думаю, що це нереально на сьогодні. Але тим не менше, деякі свідчення наявні вже про те, що китайська, ну якщо не зброя, то принаймні військові якісь, військова техніка, вона є. Наші бійці нещодавно підірвали якісь китайські, значить, чи то позашляховики військові, і про це були новини. Наскільки Китай, ну як би це сказати, зберігає оцей нейтральний імідж? Він допомагає Росії чи ні? Що відбувається? Чи росіяни просто на Аліекспрес замовляють щось? У мене немає жодного підтвердження, uh-huh. що китайці постачали щось, що не було на вільному якби, ринку закупівлі, як безпілотники. Uh-huh. Да. Вони uh-huh. можуть там регулювати, десь прикрутити і дати росіянам uh-huh. більше. Навіть оцих uh-huh. от FPV-дронів, іде конкуренція за них, і китайці можуть різними способами там зіграти. Китайці... Це товари подвійного призначення, йде торгівля ну, в світі. Такої війни безконтактної минулому році навіть на початку uh-huh. широкомасштабного вторгнення, що будуть FPV-дрони використовувати не те, що там тисячами, а сотнями тисяч потреба, та ще й більше. Мова йде про зовсім інший тип війни. На жаль, і наші бійці, багато, ну, і знайомі, і мої знайомі, говорять про це, і навіть є дуже трагічні випадки в нашій родині, що там є знайомі, які загинули від цього FPV-дрону російського. Тому що вони це поставили на промислове виробництво в себе. Mm-hmm. Ну, у нас теж є програма, я дуже сподіваюся, що ми збалансуємо. Але крім цього, це те, що дійсно подвійного призначення. Mm-hmm. Є ще, ви кажете, вантажівки, там ще щось. Ну, так, щось могло заїхати раніше. Mm-hmm. Китайці зараз забрали ринок виробництва фактично під себе російський. Там зараз mm-hmm. тільки китайські доступи є до нових машин, причому в два рази дорожче. Так от, так, що вони постачали РСЗВ, тобто ракетні системи залпового вогню, якісь гармати, такого, ну, немає. Так, такого немає. Навіть так. у нас, ну, я не чув підтверджень, щоб ми говорили про те, що снаряди uh-huh. йдуть якісь китайські. Uh-huh. Але корейських повно, звісно. Корейських так. повно, і це загроза серйозна, тому що Китай не грає політично нейтральної ролі, він більше допомагає Росії. Не програти, uh-huh. але він не хоче негативного іміджу, якщо Росія буде програвати, щоб пов'язувати оцей результат з його підтримкою. Але разом з тим у китайсько-російських відносинах зараз така, як це, ложка дьогтя, да? Те, що Китай відмовляється інвестувати в силу Сибіру. Тобто, ну, Китай відсторонюється, наскільки я розумію. Заробляє на Росії просто. Він розуміє, що він спокійно, коли захоче, тепер візьме голими руками Росію. Mm. Тому що Китай... Навіщо платити за те, що можна взяти так? Да, так. Інструмент буде суто економічний, експансії, mm-hmm. ще й за російські гроші. Від Росії він вже майже все отримав, Китай, Сі Цзіньпінь. Арктичний шлях, контроль. Спільний отримав вільний доступ от, до таких проєктів uh-huh. і примушує Росію витрачати і тут, і гроші. Але політично він підтримує до сих пір Путіна. Тобто, якби Китай став, ну, умовно, позицією США, uh-huh. Росія... А чому, на вашу думку, політично досі триває підтримка? Це данина, якби, спільній історії? Чи... Ні, це основна стратегічна ціль Китаю, супротивник в них основний США. Uh-huh. Вони бачать Україну як інструмент для США, а Росію хочуть самі використовувати. Своїм. Так вони глобально бачать. Uh-huh. Я вам скажу тільки одну річ. Uh-huh. Я не є спеціалістом по Китаю, але багато чого також
по своїй спеціальності дивився, спілкувався, читав. Китай успішний був, на мій погляд, це моя думка, коли він не вів військову експансію. Точно. Тобто історично Китай, велика територія, економічно вони дуже успішно діяли. Угу. Як тільки вони починали придумувати це закінчилося провалом. Знаєте, абсолютно. Чому Китай не відкрив Америку? Їх же кораблі дійшли до Америки. Ну, але там імператор, ви маєте на увазі. Імператор сказав своєму сину спалити да, флот. Да. Флот 4000 кораблів. Абсолютно. Був абсолютно. Підготовлений, вони знали, де Америка. Абсолютно, так. Але вони не пішли туди. Бо імператор сказав сину, не роби цього, бо це проти нашої традиції. Угу. І вони угу. просто, ну, правильно, неправильно, не спалили флот цей. Так, так. Ну, так. За історичними джерелами. Так, тобто Китай завжди так. був під небес, під небесна, угу. це величезний простір. Навіщо їм іще там кудись іти? Якщо вони це зроблять, ну, зрозуміється, і не будуть далі тиснути в військовому плані, вони знайдуть угу. точки якоїсь співпраці з США в майбутньому. На сьогодні, на жаль, протистояння буде накручуватися, бо це розподіл ролей. Ми поки знаходимося на початковому етапі, який буде тривати, я думаю, від там, 10 до, угу. можливо, 30 років. Ну, як кажуть, нам своє робить, і знову наші пенати. Тим часом у нас є ворог, і цей ворог зараз діє і на міжнародній арені. Будь-якими способами. От Росія перешкоджає проведенню глобального кліматичного саміту ООН. Країна-агресорка блокує країни Євросоюзу, ну і забороняє віддавати їм головування. Про скандальний саміт, який цими днями триває в Об'єднаних Арабських Еміратах, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Черницька далі. За всю історію кліматичних самітів ООН такого ще не було. Учасники досі не можуть погодити країну, де проводитиметься зустріч наступного року. Це тоді, коли вже відомо, що в 2025-му ювілейний 30-й захід прийматиме Бразилія. За правилами, кліматичний саміт проводять по черзі 5 глобальних регіонів. У 2024-му господаркою саміту мала бути одна із країн Східної Європи. Це рішення мають погодити усі держави регіону. Але Росія вже заблокувала заявку Болгарії. Вона не хоче проведення зустрічі в країні членкині Євросоюзу, бо ЄС запровадив санкції через війну в Україні. Готовність проводити саміт висловили Вірменія та Азербайджан, але країни давно ворогують і відмовляються підтримувати одна одну. Молдова заявила, що теж хотіла б очолити саміт, але не має можливості приймати таку велику подію. Усі ці перипетії затримують підготовку до головної кліматичної події року. Зазвичай її розпочинають за рік, а то й більше, адже головуюча країна влаштовує перемовини між майже 200 держав. Це проблема і доволі складна, правда ж? Вона змушує нас сумніватися, чи справді ми маємо правильні інструменти та методи для ведення такого роду розмов, коли є багато конфліктів і різних інтересів. Чи справді ми домовляємося, чи справді намагаємося дійти до суті, якщо ми не можемо домовитися щодо місця для проведення саміту наступного року, то як ми збираємося домовитися про таке важливе питання, як зміна клімату, втрати та збитки, адаптація та інші питання? Якщо учасникам саміту не вдасться вибрати країну для головування у 24-му, то господарями можуть залишитися Об'єднані Арабські Емірати. Але це навряд чи вирішить проблему, радше додасть нових. Саме в Дубаї цими днями проходить 28-й кліматичний саміт ООН. І цим незадоволені чимало учасників, адже економіка Еміратів залежить від доходів від експорту нафти. То як країна, яка покладається на викопне паливо, може забезпечити світове рішення щодо відмови від нього? Крім того, на днях в ОАЕ прийняли президента країни-агресорки. І хоча на саміт Путіна не запросили, з ним обговорювали світовий експорт нафти. Це на тлі боротьби з викопним паливом. Звинувачують ОАЕ в допущенні до саміту великої кількості лобістів, представників компаній, які найбільше забруднюють планету. Адже вони це використовують як майданчик для проштовхування своїх далеко не кліматичних інтересів. Нафтова галузь набагато ефективніша в приборкуванні політиків, аніж політики в приборкуванні викидів. І ця індустрія зараз захопила сам кліматичний саміт і зловжила довірою громадськості, призначивши керівником саміту генерального директора однієї з найбільших і найменш відповідальних нафтових компаній у світі. Це зловживання правом громадськості мати довіру до процесів, за допомогою яких приймаються рішення щодо майбутнього людства.
Тут більше лобістів викопного палива, ніж делегатів із 10 країн, найбільш вразливих до зміни клімату. Тут у 7 разів більше лобістів викопного палива, ніж офіційних представників корінного населення. Вони тут не контрольовані, вільно ходять, куди хочуть. Ми тут, щоб сказати, що великим забруднювачам більше не дозволено писати правила кліматичних дій. Цьогорічний кліматичний саміт став найбільшим в історії. Якщо на першій такій зустрічі в Берліні в 1995-му було менше 4 тисяч учасників, то нині їх 84 тисячі. Україна в ОАЕ теж представлена окремим павільйоном. Відвідувачам тут насамперед показують ось цей дах будинку з Херсонської області. Мовляв, він пережив 2 світові війни, але не російську. Його знесла вода після підриву окупантами Каховської дамби. Тут говорять про кліматичні наслідки війни, а також про нові проєкти з відновлювальних джерел енергії в Україні. Всупереч всім перешкодам. Зокрема, про розширення ферми вітрогенераторів у Миколаївській області. Її будують попри війну та постійні обстріли. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини». Ми повертаємося в студію, де сьогодні в нас гість. Це Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки 2015 по 2019 рік. Пане Валерію, ось щойно у сюжеті, у матеріалі був приклад того, як Росія може діяти дипломатично для блокування якихось там важливих чи менш важливих рішень. І для нас, ми це розуміємо, найважливіший майданчик цього світу, для України в тому числі, це ООН. І в Радбезі ООН Росія це робить уже доволі давно і, мушу визнати, доволі ефективно. Чи є способи забрати Росію з Радбезу? Чи є способи нейтралізувати російське вето в ООН? Немає, тому я не вважаю це зараз майданчиком нашим основним. Угу. Там є блок і... Треба забути про ООН, просто показала свою неспроможність в частині виконання безпекових питань. Всі інші, от climate change, там, продовольство дітям Африки, не займаються. А це вони просто провалили. Тому наш майданчик, я дуже сподіваюся, в майбутньому це НАТО. Тому що ОБСЄ, наприклад, безпека організація, ще одна в Європі, вона показала свою неспроможність. До речі, нещодавно, та ж сама історія. То не пускали Лаврова приїхати, він ліз там, ну пруться, розумієте? Їх не пускають, так, вони пруться. А чому? А щоб показати, що вони не в ізоляції, нашкодити інтересам в випадку ОБСЄ, там були Балтійські країни, тобто вже з Естонії давно було все погоджено. Тут в випадку Болгарія, тобто це кліматичні зміни, це більше американські. Американська була така, Джозефа Байдена особиста, така якась, ну, фішка, якщо хочете. У них завжди, кожний період президентства є певна зовнішня історія. У Трампа була релігійні свободи, у Джозефа Байдена кліматичні зміни. Демократи взагалі, пам'ятаєте, вони традиційно цим займалися. Так от, проблема-то є. Але так, як зараз розказується, 84 тисячі в Дубаї. Ну, так... Слухайте, що це ефективна робота? Ну, це ні о чому. Це просто потусіть на рівні політики називається. Тому це не ефективні формати. А те, що ефективно, це, я кажу, що це безпекові організації, це НАТО, це, можливо, якісь організації, які займаються конкретними справами, там, ІКАО по літаках, чи Інтерпол по поліцейській. Тобто, а все це в системі також ООНівській, або навіть ЮНЕСКО. А от це все, воно відпаде, тому що це треба все фінансувати. І, до речі, Китай також, от подивіться, Росія атакує, де інтереси дійсно є Китаю проти інтересів США. Так, да, Росія підіграє в цьому плані. Угу. Тому треба забути, що нам допоможуть ці міжнародні великі майданчики. Треба розраховувати на свої сили, спроможність, на своїх партнерів. Угу. Поки немає у нас ні жодного союзника, який воює на нашому боці, але партнери є. І от спільно ми можемо будувати, у нас формат Рамштайн, у нас ЄС переговори, у нас НАТО. Угу. А це все, ну, прийдемо до того, але поки що показуємо будинок, бачите, ми не говоримо зараз про наші, продаж наших, дійсно, у нас же квоти величезні з'явились, тобто війна, були зруйновані металургійні підприємства, з'явились квоти, які можуть бути продані. Абсолютно. Це, до речі, теж економіка. Японія свого часу викуповувала. Це економіка, але, знаєте, ну, в умовах війни, коли хтось там розказує про climate change, що це загроза, я розумію, ми всі відчуваємо, що світ поступово там міняється клімат, але війна – це питання рік. 2, а climate change – питання 10-15 років. Тому абсолютно. Для нас, українців, в першу чергу захистити безпеку, а потім уже всі ці речі.
Поки ми з вами розмовляємо, якраз зараз на півдні, в південних областях, як ви бачите зараз на екрані, оголошено повітряну тривогу, як повідомляють, через активність ворожої авіації. Будь ласка, якщо ви зараз перебуваєте в небезпечній зоні, пройдіть в укриття, не нехтуйте небезпеку, бережіть життя своє, своїх рідних і близьких. Дякуємо вам за це. Обов'язково дочекайтеся від бою. А ми продовжуємо з паном Валерієм Чалем розмовляти в студії. Повертаючись до теми ООН, чи означає це, що ООН неминуче чекає реформація, так як це було з Лігою Націй після По ідеї, от ви правильно сказали, я думаю, ви скажете повністю розпад і ліквідація. От якраз відмінність від Ліги Націй, що ООН, ну так виглядає, що вона збережеться. Як майданчик для, можливо, це і корисно, майданчик, для, де всі країни світу можуть прийти і сказати своє слово. А режими є і диктаторські, і авторитарні, і демократичні. Як майданчик. Але, вибачте, як механізм рішень, повний провал. Реформувати треба в першу чергу, звісно, систему прийняття рішень в сфері безпеки. У нас же яка ситуація? Якби ООН діяла відповідно до статуту, то після російської агресії і порушення другої статті статуту ООН мала бути ембарго накладена, тобто повна заборона торгівлі з Росією. Ми цього не маємо. Цього не і бачимо. Тоді б історія повернулася б інше. Тобто вони реформуватись можуть ще десятиліттями. Там хороші зарплати у чиновників ООН. Так, абсолютно. У них хороший соціальний пакет. Вони ще будуть себе реформувати. Хороші зарплати навіть тих службовців, які працюють на місцях, на польових місіях. Так, да, ну, ні, ну є ризиковані місії там, є. В Африці. Є хороші речі, які роблять. Тут так. Не треба всіх змішувати. Є багато речей, які робляться в складних умовах. Але це компенсується в 2-3 рази зарплатою. Тобто це великий бюрократичний, в першу чергу, монстр, який був створений за останні десятиліття. І у цього монстра просто, я вважаю, треба забрати функцію безпекову. Її треба розподілити в регіональному плані. НАТО має відповідати за певний регіон, європейський або Рамштайн-формат, ну, може так, там Китай і певні формати, які вони створюють, вони мають відповідати за свою частину. Ну, так воно складеться. ООН тут нічого вже, ООН вже не збереш. Росія нанесла нищівний удар по ООН, і, в принципі, вона, ми не хочемо бути могильником таким для ООН, тобто української ініціативи, але Росія це зробила. Треба говорити свою позицію на Радбезі? Треба, але очікувати, що ми за рахунок рішень ООН щось зробимо, ні. Я вам дам інший приклад вже. Про Ізраїль. Перша ніч була, коли атакували терористи Хамас, атакують суверенний Ізраїль. Да? Ріжуть голови там, вбивають людей. Так. Про що говорять в закритому засіданні ООН? Не про те, як проти терористів діяти, а щоб ці дії розглядати як Женевські конвенції, правила війни. Ну, щоб Ізраїль не перевищив там якоїсь міри відповідь. Да, коли будете... Настільки цинічно, настільки це відверто. І вони закрили, щоб це світ не бачив. Але ви таки все рівно були, і ті, хто слідкував, знає, про що вони говорили. До речі, вони і прийняли рішення. Співмірна відповідь Ізраїля, мирні, дуже красиво все звучить, щоб мирні люди не постраждали. А де ви були, коли ці терористи вбивали? Раніше як було? І Росія це робила. Норд-Ост, всі інші, або Мюнхен, там, ізраїльські операції. Терористи мають бути знищені, правильно? Так. Всі говорили про це. Так. А зараз Росія що це робила? А зараз що змінилося? Тепер у нас будуть Хамас на рівні з іншими країнами розглядатися? Тепер у нас Китай запрошує терористів бувших, які стали на чолі держав? Нас... Тобто, так, бачите, куди абсолютно, світ іде? Абсолютно. Мені байдуже, хто ти такий, ти вбивця, але якщо ти представляєш реальну владу, ми з тобою говоримо. Оце реал-політик, який зараз відсуває, попри те, що Кісінджера, ідеолога такого вже немає з нами, але оця закладена ідея інтересів, сили, права сили, а не сила права, на жаль, вона зараз привалює. Треба поміняти цю історію. Я розумію, я абсолютно реалістичний, не можна силу ігнорувати, але правила якісь треба вернути. Абсолютно, точно. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю розмову, було дуже цікаво. Я нагадаю, що у нас в студії був гість сьогодні Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах з 2015 по 2019 роки. Дякую вам.